20 секунд і ви зрозумієте, чим цей острів закохує. Це Тенерифе. Вічна весна, вулканічні ландшафти, чорні пляжі, помаранчеві скелі, серфінг, водоспади в ущелинах. Найвища точка Іспанії прямо тут на вулкані. Базальтові стіни до 600 метрів просто з океану. А ще китячий та дельфінячий хаб. Острів, що блукає в хмарах. Сідайте зручніше, зараз буде серпантин. Але спершу кілька слів про те, чому ця подорож була під загрозою. Завдяки ось цьому рясному дощику нам довелося насолодитися аеропортом сповна та ще й змиритися з тим, що це може бути наш перший скасований рейс. Але ні, нам пощастило. Ситуація з погодою покращилася і ми йдемо на рейс. Коротше, це має бути наш найдовший переліт і триватиме він 6 годин. Тож за цю поїздку ми встановили рекорд по кількості зроблених справ. Ми встигли поїсти, подивитися фільм, напитися кави і все одно заснути. Аж коли нарешті почав виднітися острів. Йдемо на посадку. Та ця подорож для нас є новим форматом, адже цього разу знайомити нас з островом буде Юра від туристичної компанії тутешньої. Вони приїхали сюди туристами і так вподобали цей острів, що вирішили показувати його іншим людям, як місцеві, тутешні. А зараз трошки красивих сансетних краєвидів і короткий рум-тур. Коротше, з однієї сторони у нас вид на море, а з іншої – бананові рощі, гори, які зараз дуже красиво підсвічуються на заході сонця. Картинка якась просто неймовірна, а ще знизу ось тенісний стіл і навіть якийсь спортивний майданчик. Але сил вистачило лише на це. Я думав, воно буде м'яке. Аліна, ми кайфанем. Ранок. Вирушаємо досліджувати Тенерифе, але спершу варто розібратися, що це за острів і який у нас план. Давайте чесно, відео про Тенерифе вже стільки, що можна було б зібрати з них ще один острів. Тут є так багато красивого, цікавого та загадкового. Цей випуск теж про Тенерифе, але з одним важливим уточненням. Ми спробуємо зрозуміти, чому цей острів настільки всім заходить, чому він змушує людей повертатися, а в деяких навіть входить в топ напрямків. Почнімо з того, що Тенерифе – це найбільший з Канарських островів, та за 2 години його без проблем можна проїхати із заходу на схід. Острів, де всі дороги ведуть до вулкана, у прямому сенсі. Вулкан Тейде – це гігант, який формує тут усе – клімат, рельєф і навіть туризм. Бо саме через нього острів розділений на 2 світи. Північ живе у туманах і зелені, а південь – це сонце 300 днів на рік і пальми в кожному готелі. Це зовсім 2 різні історії на одному острові. Погода на Тенерифе і інших Канарських островах, які тут поряд, вона просто унікальна. Це Лена, керівник компанії тутешній і мешкає тут вже не перший рік. Тут влітку не так жарко, як на материковій частині, а взимку це просто найтепліше місце, яке ви можете знайти, окрім азіатського континенту або Латинської Америки. Сюди прилітають зимувати. Тут можна купатися на півдні острова постійно. І вода в океані вона не падає нижче 20 градусів. Тому погода – це те, що я просто обожнюю на Тенерифе. Взимку, от, там найхолодніший місяць, можливо, там січень чи лютий. Скільки зазвичай там температура? В лютому приблизно в тіні градусів 19-20. Але треба зважати на те, що ми територіально в Африці, і сонце тут пече знатно.
І воно відрізняється, звичайно, від літнього сонця. Але все одно, якщо це 20 градусів в тіні, то це там під 30 градусів на сонці. А ще Тенерифе – це 12 мільйонів туристів щороку. Це не цифра, це економіка. Тут є і спокійні пляжі для пенсіонерів, і тусовки для молоді. І навіть маршрут, де можна пройтися по лаві. Свіжий, але застиглий, сподіваюся. Переміщуватись будемо на авто, бо Тенерифе – це острів, де маршрутки є, але без авто ти або не доїдеш, або не повернешся. До того ж, коли ти везеш величезне бажання побачити все, автобус вже не варіант. Тож цей випуск не просто набір красивих картинок. Ми спробуємо розібратися, чому цей острів більше, ніж просто ще один курорт. І що насправді ховається за фразою «Поїхали на Канари». Зараз ми прямуємо від містечка, де ми проживаємо, Лос-Гігантес, на північ в гірське селище Маска. З набором висоти кадр перемикається. Внизу сухий базальт і кактуси, вище сосни й серпантини. Тому робимо зупинку, щоб зафільмувати цю драматичну зміну ландшафтів. Я не впевнений, що це все можна передати на відео, але це виглядає от як якийсь стоп-кадр, начебто з якогось фільму. Тут дуже такі от топові скелясті ландшафти чорного кольору. А ще, так як ми піднялися трошки вище, то стає вже помітно інші острови поруч. Це Ла Гомера і Ла Пальма. І якщо Ла Гомера ще виглядає як острів, то Ла Пальма виглядає як якісь хмаринки. Ну от реально, якщо не знати, то можна подумати, що це просто хмари, небо і море. А це той самий знаменитий серпантин, що веде до Маска. Вузька чорна стрічка асфальту, що ріже схил шпильками майже під 180 градусів. Рослинність тут канарська, мінімалістична і водночас колюча. І є тут одна рослина, заради якої ми вирішили пригальмувати. Це агава. І от саме з неї женуть текілу. Це воно схоже на велетенське алоє, але воно якби кактус, типу рідня кактусу. І от з кореня агави там відділяють оці листи і залишається така як водяниста штука, от з неї потім роблять бродіння, процеси і переганяють на текілу. Агава живе 6 років, максимум там 10, дивлячись від регіону. На останній рік випускають цю стрілу здоровенну, відцвітає і засихає. От поряд засохша стоїть. Да. Окей, подивились на агаву, покружляли серпантинами і рухаємося далі в напрямку селища Маска. Та поки ми їхали, я собі подумав, от було би ідеально, отак тикнув пальцем і ти вже на місці. Але поки телепорт не вигадали, є автобуси Лейкбас. Кілька годин і ти вже в новому місті Європи. Лейкбас мають рейси по Україні, а також до 14 країн Європи – Польща, Німеччина, Болгарія чи Греція. Всі ці напрямки є легкодоступними та зручними з Лейкбас. Автобус виглядає справді круто. Комфортний, сучасний, є безкоштовний Wi-Fi, вбиральня, кондиціонер та можливість підзарядитись. А ще у Лейкбас вирішили, що мало просто возити людей. Тому вони запускають власний додаток і програму лояльності. Щось на кшталт бонуси за кілометри. Подорожуєш і накопичуєш вигоди. Тож слідкуй за їхніми новинками, аби не пропустити офіційний старт. А якщо хочеш подорож в Європу з комфортом і ще й дешевше, просто введіть промокод «Покутні», отримаєте мінус 10% на всі квитки Лайкбас. А також, якщо купуєте квитки в обидві сторони, то на зворотній квиток ще додаткова знижка 15%. Коротше, посилання, як завжди, в описі під відео. Або ж QR-код. Наведіть камеру і ви відразу перейдете на сайт без зайвих кліків. Так от, село Маска на висоті близько 6,5 сотень метрів. Мешканців близько сотні, але видовищ на весь острів. Внизу стартує знаменитий трейл ущелиною Баранко де Маска до океану. Кілька кілометрів каменю, кактусів і адреналіну. А це, так би мовити, місцевий Макчу-Пікчу. Там навіть на вершині є агава. Дуже цікаво, вона так на вершині виросла.
Але стосовно самої скелі, вона навесні може бути ще зеленішою, хоча навіть зараз це доволі добре, тому що ближче до піку літа воно взагалі все вигорить і буде більш такого жовтого кольору. Тут усе про контрасти: пальми, базальт, маленькі будиночки і бруковані стежки. Приїжджаєш і ловиш себе на думці. Окей, ось чому люди повертаються на Тенерифе. Ще і ще. Ну, а ще з цікавого, що можна побачити на Тенерифе, це як росте інжир. Я, чесно кажучи, не впевнений, чи це ягода, чи це фрукт, але я його іноді полюбляю, бачив тільки в супермаркетах в сушеному вигляді, а ось тут він от росте прямо зі скелі, прямо під пальмою. Це виглядає класно. Тільки но згадав про солодкий смак фруктів, і ось чоловік з своїм фруктовим кіоском. Hola, may I have one pineapple? Yes. For now, yeah? Yeah, no. Ready, my friend. Ice cream. Окей. Enjoy. So fantastic. Я ще таким чином ніколи не їв ананаси, особливо з такою подачею, прямо на місці. В мене були це зазвичай консервовані, а цей виглядає дуже таки цікаво. Буду його смакувати. Yeah, Super. yeah, super. Super. Muy bien. Muy bueno. No bien, no. Muy bueno. Muy bien. Bueno. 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 По-перше, головна особливість ананасів на Тенерифе – це те, що вони менші, аніж ті, які ми звикли взагалі купувати і бачити в супермаркетах. Вони тут от такого невеличкого розміру, і на смак вони, то дійсно вони такі трошки кислуваті, дуже насичений смак, і це дуже незвично їсти його от прямо тут, таким чином. Дуже смачний. Як на мене, він менш кислий, ніж звичайні ананаси. Так, я його розпробував, і мені також стало. Але дуже Це цікаво. на цілий день ходить з цим ананасом. До речі, знаєте, як виглядає прапор Канарських островів? Ось так. Але найцікавіше – це герб. Там зображені дві собаки, і у нас виникло питання, до чого вони тут? Виявляється, історія з собаками почалася ще за часів римлян. І вони доходили до Канарських островів, але тут не оселялись, бо в ті часи тут не було що робити. І зустрічали оцих місцевих жителів, а вони завжди були собаками. Канарський дог, до речі, досі є порода, можна погуглити, знайти її. І між собою вони називали ці острови, собачі острови. А так як Іспанія, вона ж також була колись римською провінцією, потім всі назви перейшли до іспанської мови, і в цілому всі острови ці знали як Канарські острови. Але зараз тут тільки коти. А ще тут за парканом ростуть авокадо, як я вже там парочку знайшов. Сподіваюся, нам ще вдасться їх побачити ближче, і Тенерифе все далі продовжує дивувати своїми якимись екзотичними фруктами. Dices que dicen te quieres y ven la cartera llena. Luego pasa por la calle donde los chavales juegan. А наступна моя, дегустація – це буде також місцевий напій, а саме лимонад з кактусу. Я б точно не сказав, що це кактус. Це щось по типу чогось апельсинового, грейпфрутового. Тобто, я думаю, вони роблять якийсь такий настій, певно, на апельсинах якихось. І він виходить більше якийсь цитрусовий, аніж кактусовий. Хоча і кактуса я ніколи не їв. Освіжаючи напій, то в самий раз, оскільки він не солодкий, він такий злегка кисленький, тобто для літа, для такої спеки, то взагалі ідеал. Коротше, таке красиве приховане місце. Якщо прийти рано вранці, бажано ближче до 9-10, не пізніше, то буде досить небагато людей, спокійно, тихо і дуже так атмосферно серед гір, село, дуже колоритно.
А ми рухаємось далі по острову, і мене не перестає дивувати краса місцевих серпантинів. Out here dancing like an acrobat. You got more to hide than a Siamese cat. Cold little labor chasing after you. They tell you what to wear and tell you what to do. Перед нами дорога, яка ніби спеціально створена для тих, хто любить пригоди більше за комфорт. Серпантин так закручується, що, здається, він намагається втекти сам від себе. А тепер погляньте далі. Селище, яке примостилося прямо на схилі. Кілька десятків будинків з червоними дахами, затиснуті між скелями. Виглядають так, ніби люди тут живуть попри все. І попри здоровий глузд також. Навколо сухі гірські схили з кактусами і кущами, а за ними суворі скелі природного парку Тено. Тут немає нічого зайвого, тільки дорога, скелі і тиша, яка цінується дорожче за будь-який курорт. You're a model A, it's really coming through. Більше всього я ціную ті місця, які от такі унікальні, що ти їх ніде більше не знайдеш. От як для прикладу ця картина. Типу скелі, які злегка де-не-де покриті рослинністю, а на фоні у нас океан і острів. Ну, типу, це взагалі щось. Who could find on through all these doors? Touring basement couches and living room floors. On to the next town, to the next shore. Спустились з гір до океану, але не в пісочний рай з шезлонгами, а туди, де природа спершу знищила все, а потім така, ну окей, зроблю щось гарне. Це Гарачико. Місто, якому не пощастило настільки епічно, що сьогодні воно одна із наймальовничіших локацій на острові. Колись Гарачико був головним портом Тенерифе. Торгівля, кораблі, купці, золото з Америк, ну ви зрозуміли, кипіло життя. А потім прийшов 1706 рік, і разом з ним вулкан Трейвехо. Місто не просто постраждало, його буквально залило лавою. Порт знищений, частина міста стерта, здавалося, все. Але тут стається парадокс. Лава охолодилась і створила природні басейни, просто на узбережжі. Просто серед чорного вулканічного каменю. Так з'явився Ель-Калетон – одне з найкрасивіших місць для купання на Тенерифе. Гарно видно, як сходила лава на це місто. Там на горі є вулкан Аренас Негра. Це чорний пісок з іспанської перекладається. І от він, коли виверхся, лава пішла двома потоками, тобто от навколо цієї скелі. І от один потік чорний, він зійшов сюди, а інший потік зійшов на місто. І виходить, що 2/3 міста було спалено лавою, і от вона дійшла, там видно, прямо утворились природні басейни потім, а одна зайшла, тут був порт і повністю затопила порт, от залишились тільки портові споруди, там старий кран. Природа спершу знесла місто, а потім вирішила лишити басейн. І не один. Ну, з прикольного ми зупинилися трішки раніше, не заїжджаючи в місто. Тут уже гарні краєвиди, дуже добре видно ось ці ось лавові вже потоки, людей позаду, які от спокійно собі купаються на чорних пляжах і їх взагалі нічого не хвилює. Солона вода, хвилі, що переливаються через камінні борти, і видно середньовічну фортецю, яку, до речі, лава обійшла. Ось ця кам'яна фортеця 16 століття, яка пережила і піратів, і виверження, і тисячі туристів. Символ того, що деякі речі все ж таки стоять на місці. Ну, а зараз ми під'їхали дещо ближче, і вже зблизька можна поглянути на цю лаву. Виглядає вона
якось надто реалістично. Я її уявляв взагалі не так. І ось там вже знаходиться пляж з цими природніми такими басейнами, де вже люди купаються, хоча, кажуть, там досить небезпечно. Ну а якщо ви вирішите покупатися, одразу невеличке попередження. Басейни Ель Калетон супер, але океан не жартує. І іноді хвилі тут не просто великі, вони непередбачувані. Тому або басейн, або фото з безпечної відстані. І все це по факту безкоштовне, адже місцева влада вирішила, що плату за вхід брати не потрібно, воно має бути доступне для всіх. Загалом прикольно є де скупнутися, але, як на мене, людей трошечки забагато. Але по факту, коли кому це щось заважало. На Тенерифе завжди гарна погода, але літо – це сезон відпусток і канікул, тому людей трошки більше. В цілому місце дуже прикольне, дуже атмосферне, дуже цікаво виникло за рахунок лави. Людям зараз абсолютно все одно, яким чином воно виникло, бо це, от, знаєте, мені дуже нагадує фото, відео, от саме як в Ісландії, термальні басейни. От воно чимось таке тут схоже. А взагалі, за рахунок океану, тут дуже відчувається запах такий морський, цих всіх каменів. Ну і для галочки тут прикольдесно скупнутися. А тепер про саме місто. Фактично, без перебільшень, це прогулянка минулим. Білоблакитні будиночки, балкони в стилі колоніальної Латинської Америки, тиша вузьких вулиць і місцеві, які точно знають, де тут найсмачніша кава. І, до речі, про каву. Традиційна кава баракіто називається. На півдні острова називається баракіто, а на півночі острова називається сапероко. Складається, по-перше, згущене молоко, друге – лікер 43, алкогольний лікер, кава, молоко і пінка з лимонною цедрою. Місцеві п'ють її зранку. Нормально. Для того, щоб зарядитися і почати цей день. Так. Так кончили всі такі веселі, позитивні. Так, його потрібно збовтати. Можна згущене молоко не до кінця, якщо не любите солодке. Коротше, треба спробувати баракіто. Все ж таки, щось то знають на островах, як 100%. потрібно починати день. 100%. До речі, тут відчутно менше туристів, ніж у південних пляжних зонах. І це ще один плюс. І в цілому старе місто тут виглядає не зовсім так, як до виверження вулкану. Воно виглядає так трошки видозмінене, відбудоване. І от як, наприклад, ця церква з моєю спиною, яка була зруйнована, але її відновили, добудували ось дзвіницю, і вона от виглядає так би більш сучасно. А ще Гарачико офіційно об'єкт культурної спадщини Іспанії. Не музей і не декорація, а справжнє місто на лаві. Без натовпів, без пафосу, лише старі стіни, океан і чайка, яка дивиться на тебе так, ніби живе тут ще з 15 століття. Тенерифе – це острів-контраст. За 40-60 хвилин машиною ти можеш проїхати з вічного літа на півдні в прохолодний туман півночі. І це не складно помітити. На Тенерифе от якби виділяють, і багато де можна прочитати, що 16 кліматичних зон на острові. Але більше моя думка, що кліматичні зони – це така штука більш стала, і тут більше змінюється погоду через вітер, гори, ну і от з якої сторони дме вітер. І так як північна частина острова більш підтверджена цим вітрам, циклонам з Атлантики, то тут і погода відрізняється практично завжди від південної. Тут завжди трошечки буде холодніше, але набагато зеленіше. Весняний зимовий період тут заходять дощечки, тут більш волого, ну і тому воно зелене. Але от коли ми будемо підніматися на вулкан, там реально змінюються кліматичні зони. Це пов'язано з висотою. І на Тенерифе насправді працювали от вчені, які доводили цю штуку, що клімат на Землі змінюється не тільки від екватора до полюсів, а от саме і за висотою можна вирізняти окремі кліматичні зони. Ну і реально ми побачимо, що от вони будуть змінюватись. В принципі, і зараз ми трошечки набираємо висоту, і буде відрізнятись природа, і побачите, що воно так і є. І ось він, контраст. І що я точно не очікувала побачити тут, так це сосновий ліс.
І що більше, кажуть, тут навіть гриби є, і їх можна збирати. Це точно, мабуть, топ найнеочікуваніший факт, який я можу сказати. Але тут навіть пташки співають. І це сосновий ліс. Здавалося би, острів в Атлантичному океані значить пальми і пляжі, а тут сосновий ліс. Канарська сосна росте прямо на лаві, витримує пожежі і відроджується. Тенерифе любить такі парадокси. Ти ще таких шишок не бачила? Та, по-перше, вони дуже величезні, по-друге, значно твердіші ці от пелюстки. Я таких ще не бачив. Сувенірна шишка, не знаю, чи її можна вивозити. По факту, наявність лісу – це була остання умова, яка, власне, перешкоджала Тенерифам потрапити в мій топ, щоб я тут могла жити. Все, вуаля, остання умова виконана. Можна переїжджати. Диви, яка класна стежка в ліс пішла. Тенеріфе, ну і в цілому по цьому лісу дуже багато маршрутів пішохідних. Користуюсь додаток Wikiloc, і ти прям там забиваєш точку, куди ти хочеш дійти пішки, і вони пропонує маршрути, типу там з GPS-карти, з всією фігньою. Тобто настільки багато їх? Да. І в основному це якраз основано на досвіді попередніх людей. Ті, що ходили, вони відмічають точечки, вони там опис скидають маршруту. Це навколо вулкану? Ні, це по всьому острову. Це, в принципі, де ти хочеш піти пішки по острову, навіть такі там, ну, типа, не туристичні маршрути або місця, яких ти не знав, ну, на карті там побачив, тикнув пальцем, можеш перебити координати або назву написати. А ці стежки суто по лісі, чи є її там без є лісу? по інших горах, є навколо вулкана, просто по пустелях. Ну, типу, по-різному, там вказівники всюди стоять, куди, який номер маршруту і тому подібне. Тобто тут є і по лісу можна полазити. Коротше, дуже багато цих гірських маршрутів, гірських походів. Це прям тут, ну, така, ну, невичерпна історія. Ти можеш все життя ходити і не переходити їх всі. Ну а після соснового лісу ми направляємось до пляжної частини Тенерифе. І щоб ви повірили, наскільки тут різко змінюються ландшафти і клімат, то погляньте, як за годину картинка змінилася із ось цього на оце. Вражаюче, правда? Це пляж Абама, і знаходиться він на південно-західному узбережжі Тенерифе. Але тут це прийнято називати просто південь. Більше сонця, менше хмар і дощу, на кілька градусів тепліше. Атлантика тут спокійніша. Коротше, з першого погляду може здатися, ну, пляж та й пляж, але на Тенерифе це унікальний пляж, тому що тут жовтий пісок, який завезли, виходить, з Марокко, і тепер тенерифці і всякі приїжджі можуть бавитися на от такому от пісочку, що є дуже унікальною картиною, як для Тенерифе. Так, на Канарах пісок здебільшого темний, лавовий, а тут світлий, навіть золотий. Його підсипали під курорт, тому пляж виглядає як маленькі Кариби. А ще з цікавого, що цей пляж він розташований подалі від великих населених пунктів, і якби що найближче тут є, це є величезний готель, який, типу, зробив сюди ось такий от фунікулер, який веде прямо з гори до пляжу. Отже, історія така. В Іспанії всі пляжі публічні безкоштовні. Тому цей готель поруч має свій фунікулер, трансфер і платні послуги, як от лежаки чи рушники. Але він не може закрити сам пляж і зробити його приватним. Може здатися, що ось ці от каменюки, що вони просто так там лежать. Але насправді їх туди спеціально насипали ось такою от лінією, щоб збивати хвилі і зробити цей пляж, скажімо, з такою більш спокійною водичкою. Називається це хвилолом. Доволі проста і розумна штука. Кам'яна стіна, яка послаблює хвилю ще до того, як вона досягне берега. На Абамі ж він робить океан тихим, ніби в басейні. Зручно плавати, дітям не страшно, ну а для снорклінгу взагалі казка. Такі вали ставлять у багатьох місцях, де Атлантика буває різкою. На Канарах, Мадейрі, Азорах, уздовж узбережжя Португалії.
Ну, у Середземному морі вони теж є, але частіше менші і з частішими рядами. Так от, різниця проста. Там море зазвичай спокійніше, тому бар'єри декоративніші, а тут Атлантика. Тож хвилелом працює наповну і перетворює дикі хвилі на лагідну лагуну. Ну, а ще, значить, чим мені подобається цей пляж, це ось з рахунок того, що він між двома скелями. Особливо ця скеля взагалі якась така дуже унікальна, різного кольору. І як нам пояснювали до цього, що різний колір скель – це за рахунок вулканічного ґрунту, який з роками міняє свій колір. І, наприклад, якщо він жовтого кольору, то йому там 3000 років. А якщо ж, наприклад, сірого, то він якийсь там молодший. Тобто це, скажімо, такі от шари вулканічних вивержень з тисячами років. Ці скелі – це застигла лава, темний базальт, який море полірує щодня. Вони йдуть шарами, ніби хтось акуратно нарізав торт. Смуги, тріщини, пористі бульбашки в камені – це все сліди давнього виверження. Ну а увечері базальт тепліше до кольору кави з корицею. І контраст виглядає особливо круто. Світлий пісок, чорні стіни і спокійна прозора лагуна. Взагалі можна орендувати, але лежак коштує 50 євро, але якщо подивитися так, то народу він особливо не потрібен за таку вартість. Всі використовують старий перевірений метод, це рушники, покривала, безкоштовно з дому взяли. І все, обираєш собі першу лінію, чудовий варіант. У літній сезон Абама відчувається маленькою, красивою і трохи тісною. Бухта крихітна, вода тиха, поруч п'ятизірковий готель, тож людей багато. На високому припливі пісок звужується і пляж наче стискається, а паркування як індикатор. Якщо місць майже немає, то на піску теж яблуку ніде впасти. Але якщо вам наявність піску і пологого заходу в море не обов'язкова умова, то можна пройти трошки далі по набережні, тут людей практично немає, єдине, що треба, трошки є кілька сходинок і заходити в море вже одразу зі сходинок. В принципі, багатьох влаштовує, зате тут є купа простору і мені навіть так більше подобається. Коротше, йдемо в воду. Я, в принципі, від океану багато не очікую. Але, ну вона така прохолодна. Але це можна злегка виправдати тим, що ми були в кросівках і було дуже тепло. І насправді, якщо трошки так постояти, то вона вже адекватна. Ну, типу, холодніше, ніж звичайне море. Зараз... Але дуже швидко звикаєш, я вже звик, наприклад. Як нам сказали, що, наприклад, якщо прийти сюди до 11 години, то вода може здаватися дещо холодною і, типу, прям може бути прохолодно, і то саме ввечері. Але коли на вулиці плюс 30, як зараз, то дуже швидко звикаєш до води і взагалі не хвилюєш, що це океан. Вода, до речі, мабуть, дуже прозора, так? Так, дуже прозора. І дуже приємна, як на мене. Так. За рахунок ще того, як Аліна сказала, тих каменів, тут немає хвиль, тому можна так спокійно топати. Є, але вони такі помірні, морські, а не океанічні. Ну, досить безпечно. Аліна каже, що вода їй холодна, але як на мене, я вже дуже швидко звик, і я вже можу тут прям так нормально ниряти. Він купався весною в березні в плюс 18, здається. Плюс 16, 16-18 так. було десь. Йому була тепла, тому його слухати. Ну вона не те, щоб тепла була. Ну, коротше, вода толкова, можна купатися і взагалі не переживати, що тут океан. Якщо коротко, вода тут атлантична, тобто свіжа, але дружня. Канарська течія тримає острів прохолодним цілий рік, та в Абамі хвилелом робить своє. Біля берега зазвичай на 1-2 градуси тепліше, особливо по обіді. Ну а по сезонах усе просто. Взимку 19-20, найсвіжіше від лютого до квітня. Влітку 22-24, а пік тепла вересень-жовтень 24-25. На півночі, здається, холодніше через вітер. Ну а тут, на південному заході, вода відчувається м'якше. Коротше кажучи, пляж крутий, красивий, і якщо ви ще не до кінця в цьому переконались, ось, просто погляньте.
Так от, це був ще один крутий день з Тутешні. Тож ми вирішили розпитати, що робить тур з Тутешні особливим. Тур з Тутешні робить особливе те, що ми тутешні. Те, що ми живемо тут на островах, те, що можна до нас приїхати, ми будемо спілкуватися рідною мовою, ми вас приймаємо, а наші тури, які під ключ, їх взагалі дуже-дуже обожнюють наші клієнти, бо вони купують одразу тур з проживанням, з екскурсіями, з включеними трансферами, вони прилітають, вони ні про що не переймаються, вони просто сідають в машину і катаються, насолоджуються островом і не думають взагалі ні про що. Просто відпочиваєш. Вони просто відпочивають, так. І дуже приємно, коли люди подорожують дуже багато. Там у нас були клієнти, які подорожували в 70 і в 70 країн, і вони прилітають, і вони це оцінюють. Вони кажуть, так, ми зрозуміли, що ось це те, що ми хочемо. Ми хочемо ні про що не думати. А що взагалі людей найбільш дивує, коли вони прилітають на острів? Найбільш дивує – це контрасти Тенеріфи. Я завжди про це казала і буду казати, що тут ніби такий маленький континент, де можна побачити все. Тут можна погуляти в лісі, можна поїхати в той же день на вулкан, можна поїхати до океану, побачити лаврові дерева, соснові ліси. Тому тут контрасти, які просто всіх вражають. А ще кити, дельфіни. А ще кити, дельфіни, це можна перераховувати. Класно. Водоспади, так. Ну а щоб дізнатися більше про Тенерифе від тутешніх, переходьте на інстаграм-сторінку Лени за посиланням під відео. Що ж, починаємо досить стандартно. Мостимось в авто і їдемо в напрямку нашої наступної пригоди, яка в нас за планом. І щоб час згаяв швидше, Юра готує нас до того, що ми побачимо. Ми сьогодні їдемо на пляж Амарія. Це місце називається пляжем, але насправді там немає піску, там жовті скелі. Це колись був дуже-дуже давно вихід вулкану, тобто лава виходила на поверхню. І от з часом вона така трансформувалась в жовтий колір, такі жовті скелі. Йдеться про ось ці скелі, а точніше про пляж Амарелья. Це місце, де Тенерифе забув про пісок, але згадав про кольори. Це не пляж у звичному сенсі. Тут немає пісочку, лежаків і коктейлів з трубочкою. Зате є вулканічні тераси, яскраво жовті скелі, які виглядають так, ніби їх хтось підфарбував. А ці всі скелі, це колись був вихід магми на поверхню. І от вона вийшла, все це нашарувалось. І от коли нижче, видно, там хвиля постійно підмиває, воно чорного кольору, бо водою постійно омивається. А все, що вище контактує з киснем, воно ж пожовтіло, бо йому там більше 4000 років. І от там вже і поросло, і то все. І тут під водою насправді також такий рельєф. Воно все от витікала туди лава, і тут прям переходи, гори, десь глибше, десь мілкіше. І тому це охороняєма зона, і тут дуже багато всяких морських оцих жителів живе, черепахи, мурени, там восьминоги і тому подібне. Так от, одна з фішок тут – це зануритись з аквалангом, як ці хлопці. Подейкують, що вода на цьому пляжі найпрозоріша на Тенерифе. І, якщо пощастить, тут можна побачити різних водних друзів. Ну, а якщо ви забули взяти акваланг, вас усе одно вразять самі скелі. Це типу вулканічний пиріг з шарів попелу і лави, який сонце підсвічує так, ніби хтось перекинув зверху банку з куркумою. І ви, мабуть, можете подумати, яким чином ці скелі мають отаку от форму. Насправді все дуже просто. За рахунок того, що це така от вулканічна порода, вона дуже крихка, і якщо ось так от провести руками, то вона постійно кришиться і, відповідно, легко піддається деформації.
Чому це місце чіпляє сильніше за класичний пляж? Напевно, тому що це абсолютно природне творіння, яке не перевантажене інфраструктурою, а скоріше виглядає диким. Крім цього, ці скелі ніби театральна зала, де кожен ряд вищий і в кожного свій вид на океан. Я б назвала це таким тихим, спокійним пляжиком для інтровертів і любителів усамітнитися. Спершу можна сказати, що це таке місце для інтровертів, як сказала Аліна, але пройшло приблизно година, як люди починають збиратися і займати свої коронні місця. І, мабуть, найкрасивіше тут це ось ці от скелі, які, як сказав Юра, формувалися роками, вітром. Виглядають вони дуже красиво. Ми вже зробили пару фоточок і зараз пройдемо он туди далі, адже туди ще також можна пройти і фото будуть зовсім інші. Та для початку треба дійти до самих скель, щоб згори зацінити навколишні ландшафти. Мабуть, найприкольніший атракціон – це ходити по цьому камінню. Ти не знаєш, чи ти дійдеш до нормальної поверхні, чи ні. Щодо каміння, то воно тут переважно з базальту, вулканічних порід, що під дією хвиль набули округлої форми. Але насправді каміння не таке вже й слизьке, принаймні якщо йти в кросівках і по камінню, яке подалі від води. Тобто не те, що тільки що хвиля накрила, а воно таке злегка вже підсушене, то воно таке от пористе і не слизьке. Якщо коротко, то внизу полірований базальт із біоплівкою і мікроводоростями. Ну а жовті скелі вище – спечена вулканічна тефра з оксидами заліза. Суха, пориста і шарувата, що працює майже як наждачка. Саме тому на скелях щеплення з поверхнею працює на всі 100. Мені вона нагадала скеле лазіння, це от коли є певні предмети закріплені на стінці, а ти так от повзеш, і ось ці предмети плюс поверхня твого взуття, вони настільки класно чіпляються, от точнісінько так само, як ці скелі. Тобто, по факту можна навіть триматися. Це скоріше все в нашій голові, що треба триматися ось. Тут уже так слизенько. Тут вода часто доходить прямо до ось цих скель. І тому накриває їх повністю. І тому це типу вже як дно океану, і тому тут є певні вже якісь такі водорості, які стають слизькими, да? Рибки, дивись, рибки. Є сумний момент. Сюди хвиля викинула цих рибок, і тепер, по факту, вони не можуть дістатися назад в океан. Чи маємо ми щось з цим Ярослав зробити? Я думаю, буде наступний проплив, і воно їх забере? Так. Ну, можливо. Реально, я от ніколи не міг повірити, що побачу щось схоже вживу. Я бачив щось схоже тільки на картинці на заставці Windows. І крім цього, мені це ще нагадує оці от фото, де там кажуть 7 чудес світу, бо воно тут виглядає, от начебто докинули якоїсь фільтрів, контрасту, насиченості і ще й додали фотошопом, бо виглядає воно дуже незвично і цікаво. Таке тільки тут побачиш. І саме тому, нарешті, пропоную відчути це місце наповну. Тут йду як калош. Отже, як ви зрозуміли, ми переміщуємось далі. А їдемо ми до пляжу, що має вже більш звичні характеристики. А ми приїхали до нашого наступного місця, і, як нам обіцяє Юра, воно має бути ще більш природнішим, диким і насиченішим. Тож перевіримо. Якщо коротко, то це місце не про мінімалізм. 1 кілометр дикого золотавого піску і скеля збоку, що стирчить як стоп-кадр з Марса. А навколо 0 готелів і заповідник без зайвої інфраструктури.
Від парковки тут всього хвилин з 10 пішки, протягом яких вже починаєш розуміти це місце. Ну і, мабуть, з першого і прикольного, що пляж він знаходиться подалі від траси, і до нього якісь там метрів 500 треба пройтися пішечки, і воно вже додає своєї такої атмосфери, більш дикої, природньої. Простору тут більш ніж достатньо, тобто пляж реально дуже великий. Люди потихеньку збираються, я б сказав, що він абсолютно не перевантажений. Найцікавіше, що від південного аеропорту Тенерифе сюди всього 5-7 кілометрів. Літак над головою пролітає кожні 5-10 хвилин, і саме тому тут діє зона обмежень на польоти дроном. Та це ж не проблема, бо головне тут хвилі. Просто кайф. І на цьому пляжі більше відчувається океан за рахунок того, що тут немає каменів, які збивають хвилі. Тут хвилі вже такі величезні, потужні. Це все через північно-східний вітер від Азорського антициклону, який влітку майже щодня піддуває південь Тенерифе. Острів – це велика гора в океані, і коли потік обтікає масив Тейде, то між горою та відкритою водою потік стискає і він прискорюється. Плюс відкрита бухта без забудови і маємо щось на кшталт природного фену. А ще так як пляж гігантський, то люди тут пооблаштовувалися такі от місця, це насипи з каміння. По факту це для того, щоб захищатися від вітру і з піском. Ось так з однієї сторони насипають каміння, по центрі собі лягають і все чудово, вітер дме, але ви якби за ось таким от умовним парканом. А ще тут частина пляжу – це нудистський сектор. Коротше, я сьогодні забув плавки, але на цьому пляжі є популярною практикою їх не використовувати. Отам от ближче до скелі, там можна побачити все та навіть більше. Тому, якщо хочеться вільного купання, засмагання, без жодних обмежень, то тут це також є. Щоб зацінити воду, вона тут доволі така прохолодна, але я найбільше, що хочу зацінити тут, це хвилі. Тож поїхали. Океан тут плюс 19 взимку та 24 градуси влітку. Ну а дивитись на ландшафти Тенерифе з води – окремий вид задоволення. В принципі, якщо вам прикольдесні такі величезні хвилі, то це точно той пляж, на якому їх можна відчути. І вода, я б сказав, навіть тепла, тому що я зайшов буквально 10-20 секунд, і я вже там міг повтатися близько години. Ну а зараз, після всіх поїздок, ми маємо трошки часу, щоб дослідити територію готелю. Тож ідемо вниз. Ну так от, що тут є? Тут є зона ресторану, де в нас зазвичай проходить сніданок, тут можна пообідати і повечеряти. І що, мабуть, найголовніше, це басейн, який ми вже вчора зацінили. І фото, і відео точно будуть. І в нас тут прямо з басейну вид на океан, і заходи сонця тут виглядають просто неймовірно. Далі вирішили зробити трошки рухів, схожих на йогу. Двічі підтягнулись. І таки закинули пару разів м'яч у кошик. А після всіх цих пригод вечір біля басейну – ідеальний фінал дня. На вулиці майже 7, а сонця ще немає. Тож робимо швиденькі одягання і йдемо на сніданок.
очікувано сьогодні один з найдовших переїздів, тому що їдемо на інший бік острова. Мета в нас абсолютно нескромна, а саме побачити дельфінів та китів, що часто тут світять своїми плавниками. Спойлер, без трофейних знімків ми не повернемось. Тенеріфе – одне з найкращих місць на планеті, щоб подивитися на китів. І це не я придумала, це офіційна позиція морських біологів, які щодня через свої біноклі рахують спини. Тож сподіваюся, що сьогодні і нам вдасться щось таке та побачити. Пропоную почати з опису нашого судна. Це катамаран, і на Тенерифе це, майже як гондоли у Венеції. Їх тут стільки, що складається враження, якщо ти не виходив у море на катамарані, то ти взагалі не був на Канарах. Чому вони такі популярні? Бо це найзручніший спосіб поєднати одразу кілька речей. Пляжний відпочинок, прогулянку океаном і шанс побачити дельфінів та навіть китів. А ще це формат, де тобі не потрібно перейматися. За тебе все продумали. Лежиш на білосніжному матраці, тримаєш коктейль, а хвилі під тобою роблять легкий масаж спини. Як тільки вийшли з порту, тут одразу подув такий класний вітер. Він такий прохолодний, що навіть в таку спеку відчувається взагалі класно. Конкретно цей виглядає як плавучий лаунж. Замість звичних лавок тут лежаки, музика та реальний шум океану. А якщо хочеться ще більше інстаграмного контенту, то ось є сітка прямо над водою, де можна розлягтися ніби на гігантському гамаку. І вже через хвилин з 20 ми побачили перших дельфінів. І він тут навіть не один, їх тут декілька. І ми тут вже не перші зібралися біля цих тваринок. Ось ще один катамаран чекає. Так от, як ми згадували, Канари – одне з найкращих місць у світі для спостереження за китоподібними. У водах біля островів мешкають цілі колонії гриндів і дельфінів, які не мігрують, а живуть тут цілий рік. Тому шанс побачити їх неможливо пощастить, а скоріше, якщо ти зовсім невдаха, то не побачиш. Так от, нам вдалося побачити дельфінів, лишається ще побачити китів. Хоча, чесно кажучи, від ще парочки дельфінчиків ми також не будемо проти. Зграя, схоже, пропливла, і ми йдемо шукати іншу зграю або ж навіть китів. По правді кажучи, я дельфінів ніколи не бачив, навіть в дельфінарії не був, а тут в океані прям ціла зграя, я, мабуть, нарахував штук 5. Як тобі? Так, дуже прикольно. Ну, так прикольно це, як вони називаються. О, ще зграя. Прям попереду, прям перед нами. Ми вже побачили декілька зграїв, вони так приблизно на метрів 20-30 пропливли, і навіть деякі так прям добре винирали з води. Чому саме тут? По-перше, глибина. Всього за кілька сотень метрів від берега океан провалюється на кілька сотень метрів вниз. По-друге, течії. Канарська течія приносить сюди холодні й багаті на планктон води. А планктон – це корм для риби. Риба для кальмарів, кальмари для китів. Ланцюг простий. Якщо у вас багатий шведський стіл, то гості точно не поїдуть додому. Тому зустріти кита чи дельфіна тут майже гарантовано. І це не про екзотику для обраних, це буденність острова. Ти виходиш на катамаран, сідаєш з коктейлем у шезлонг, і через 20 хвилин вже знімаєш, як величезна темна спина винирає з води за кілька метрів від борту. І як же круто бачити їх в природньому середовищі, коли вони собі так миленько сплять, ти підходиш. І головне, персонал говорить, що давайте не шуміти, щоб їх не злякати, тобто розумієте, з турботою до тварин. Це круто. Кита ми так і не побачили, але чесно, це не розчарування, а ще один привід повернутися. Бо океан – це не зоопарк, тут ніхто не виходить за розкладом, і в цьому якраз і кайф. А щойно ми пришвартувалися на обід, і після цього ми підемо плавати ось тут прямо біля бухти.
чесний відгук про воду в океані. Вона просто льодяна. Весь попередній текст, що Ярослав говорив, що там дуже тепла. Ой, розмочився, все класно. Брехня. Коротше, одні вже 10-й раз стрибають у воду, щоб зняти правильний кадр для інстаграму, інші ж фоткають себе на фоні океану, а є і люди, які взагалі нічого не роблять, просто лежать, гріються на сонці, і саме вони, до речі, виглядають найщасливішими. Ми вже їдемо назад, але як же красиво. От просто. Скелі зараз трохи в піску через оці от піски з Сахари з цими вітрами поприносило, але від того картинка, як на мене, стала навіть ліпша. Воно виглядає як легкий туман, якщо не знати, що це пісок. Ну дуже красиво. Ось наш готель, а ось уже узбережжя. Ми вирішили так трошки оглянути околиці, і тут ще нам скинули кілька локацій, тож ідемо, зараз побачимо, що ж тут є неподалік. У Лос-Гігантес багато крутих локацій, бо тут усе зібралося в одному місці. Марина з прогулянками на дельфінів і китів, оглядові точки, каяки під скелями, пляж та лавові ванни для купання. І дуже красиві заходи сонця на Лагомеру. Місто дуже красиве, особливо подобаються ось ці дерева з квітами. Вони такого яскравого помаранчевого кольору, ну це щось таке дуже нетипове. Нетипове до того, що я звикла бачити. Однією з топових локацій тут – це самі гори Лос-Гігантес. Темні базальтові стіни до 600 метрів, що падають просто в океан. А нам, до речі, до ось тих величезних скель. Має бути дуже красиво. Вирішили під'їхати на автобусі, щоб не йти пішки. Він тут такий прикольдесненький, зручненький і коштує він... 2,90 за двох, тобто досить дешево. Да, тобто євро 45 за одного. Йой, як це красиво. Ми підійшли, значить, ближче, а тут уже почали вимальовуватися такі білі будиночки. І на фоні скель це щось прям неймовірно красиво, тож ідемо ближче. Лос-Гігантес – це базальтові гіганти, що ростуть просто з води. Вони не шумлять, не рухаються, не ламаються. Просто стоять. І саме в цій тиші більше величі, ніж у будь-якої споруди зі скла й бетону. Колись гуанчі, корінні мешканці Канар, вважали це місце краєм світу. І, чесно кажучи, їм можна вірити. Стоїш біля води, а перед тобою буквально стіна. У мене одразу легка асоціація з Позитано. Там так само будиночки сповзали по скелі, але там вони були кольорові, а тут білі, білосніжні, і там вони були більш хаотично, а тут якось так рівнесенько, таке відчуття, що скоро вони взагалі всю скелю покриють. На заході сонця ці скелі стають бронзовими, майже золотими. І здавалося б, все так гарно, але є але. Я помічаю, що мого телефону з нами вже немає, а переглядаючи фото в галереї, бачимо, що він з нами був ще на зупинці, коли чекали автобус. І ось так впевнено визирав з кишені. Думаємо, можливо, просто випав. Телефонуємо, вже вимкнений, і по геолокації бачимо, як він успішно рухається в інший бік острова. Ну все, телефон ми заблокували, а більш нічого зробити не можна. Тому шансів практично нема, подумали ми, але... Є! Коротше, я, чесно кажучи, вже навіть не очікувала, що він знайдеться, але коли оновилася геолокація, я така, давай відтворити звук. Бачу, що чувак із телефоном десь сидить в парку, я давай відтворити звук, думаю, хай це буде великий сильний шум, щоб там він такий, блін, що робити, і викине його будь-куди в кущі, і ми такі приїдемо і заберемо. Якась така була стратегія, можливо, саме вона і спрацювала, тому що його підібрали і
зателефонували мені. До речі, дуже зручна штука, коли таке стається. В першу чергу треба брати телефон якогось родича, типу, якщо у вас зв'язані телефони, блокувати сам iPhone, і тоді все це ви можете зробити повідомлення, яке буде одразу на екрані, що телефон загублено, будь ласка, зателефонуйте на такий-то номер. А звісно, якщо телефон викрили, то цій людині це повідомлення не знадобиться. Вона цілеспрямовано викрадала телефон. Але якщо потім нічого побачить, що нічого зробити не можна, то вони його десь викинуть, підбере наступна людина, і якщо ця людина виявиться совісною, то вона зателефонує і станеться таке щастя, яке сталося зі мною. Це щось на рівні, я б сказала би, магії, чогось нереального, тому що таке трапляється раз в житті, і я дуже рада, що цей раз в житті стався цей раз. Ну а після такої драми можна і до скель повернутись. Так от, під самими скелями знаходиться ось такий пляжик. Вдень тут картинка не менш гарна, тому рухаємось далі по узбережжю до іншої точки на мапі. Прийшли ми, значить, до ще одного місця, яке знаходиться прямо поруч з нашим готелем, приблизно 20-30 хвилин. І це Лос Гігантес. Насправді ми вже на них практично були, але з нюансами, скажімо так. Тож сьогодні прийшли вдруге подивитися, і це дуже помпезно, вони надзвичайно стрімкі. Ще тут в нас утворився такий типу як басейн, його трошечки зробили так, щоб вода не витікала з нього. І, скажімо, кожного разу, коли нова хвиля приходить, він наповнюється, якась вода йде назад в частину океану, а інша приходить. Тобто така відбувається природня фільтрація. І видно, що навіть деякі люди тут купаються, деякі навіть засмагають. Це тут головний басейн. І по факту це природна лавова чаша, біля якої зробили кам'яну стіну з хвилеломом. У штиль вода гладка, як у басейні. Під час помірної хвилі через край вода красиво переливається. Басейн типу сам оновлюється. Дно тут це темний базальт, а краї це, скажімо, тераси з лави. Є сходинки і металеві драбинки для входу. По краях своєрідні кам'яні полиці для засмаги, а у воді часто видно дрібну рибу. Коротше, для снорклінгу саме те, що треба. І, мабуть, що мені тут найбільше подобається, це такі явні шматки лави, яка тут якби ішла, з часом вона застигала і утворила такі всякі різні пласти каміння. Виглядає воно тут дуже цікаво, дуже рельєфно, і ходити тут треба дуже обережно. Ну, з урахуванням таких потужних хвиль і не те, щоб дуже безпечних, то ось такий от басейн є гарною альтернативою, щоб не ризикувати, але купатися в океані. Що, в принципі, люди і роблять. І, що найголовніше, тут вид, не на 360, але на якісь градусів 180 і в ліву і в праву сторону просто надзвичайний. А скелі Лос Гігантес на фоні лиш доповнюють цей пейзаж. Картинка, дуже фотогенічна. Окей, чесно, у годину все не влізло. За кадром лишилися святині Канар, серфінг і спроби Ярослава зловити хвилю, вулкани з їхнім космічним рельєфом, ще більше чорних пляжів і відкритих, і тих, про які говорять пошепки. А також зелений бік Тенерифе, лаврові ліси, тумани й погода, що міняється тричі за годину. Тож, усе це в наступному випуску про Тенерифе. Скоро побачимось!